Сьогодні я оголошую безпрецедентний мегазбір на народні дрони. 20 тисяч таких народних дронів, 200 крил ретрансляторів буде поставлено для забезпечення 100 підрозділів ЗСУ. Нам треба зібрати з вами безпрецедентну суму – 350 мільйонів гривень. Украинские войска, вооруженные до зубов блоком НАТО, согласие и при поддержке Вашингтона, вторглись на территорию Курской, Белгородской и Брянской областей. Наши пограничники и вооруженные силы дают достойный отпор превосходящим силам агрессора. Крім того, рашисти залишили в лісосмузі ще й протитанкову керовану ракету та зенітну установку ЗУ-23. За оперативною інформацією, зброя належала мотострілецькому полку 11-го армійського корпусу берегових військ РФ. Всю зброю ДБР вилучило та готує для передачі одній з бригад Збройних сил України. Українські ж захисники кажуть, символічно, що зброя, з якою окупанти прийшли на нашу землю, буде використана проти них самих.
Сьогодні тут присутня велика делегація дипломатичного корпусу. Я хочу звернутися до вас. Ми не маємо втомлюватися. Ми маємо продовжувати закликати міжнародну спільноту, уряди країн, продовжувати підтримувати Україну, щоб зупинити війну раз і назавжди, щоб більше не гинули діти.